парк Трускавці. Така трошки дика його частина. Дика за рахунку асфальту нема, але насправді тут гарно. А і тут теж колись було міні-озерце, його бачите, ніяк не можуть почистити, відновити. О. З іншого боку точно таке саме озерце, точно так само утворюється. Білочка. Що білочка? Горішок знайшла? Та з кожного відео практично є білки. В той же час регулярно в коментарях пишуть, куди ви діли своїх білок. Ітерація. Зараз тепліше стало, зараз майже 12 градусів тепла. Тобто майже 18, вибачте, обмовився. Вранці було прохолодніше. Білка побігла туди, ну давай, білка. Подивимося на те, куди ти біжиш. Щось шукає. Щось сховала і забула, куди поклала. Добре, хай собі білка бігає, шукає. Ми вже казали, показували, тут є такий переходик на головну алейку до Юзі. Який дуже добре працює в суху пору року. Після дощів. Взимку не так добре працює. Та і вийшли, бачите, прямо до озера з качками. Праворуч Юзя. Прямо озеро з качками. Але качок сьогодні нема, вони поховалися. Качки поховались, бо є рибалки, які ловлять рибу. Туди наліво, куди ми йдемо. До Молдови, ви знаєте, до Батьківщини, до Південного. А ми підемо сюди, трошки до гори. Так, щоб трошки нетрадиційно під... Тут можна вийти до Ріксуса, до джерела і знову ж таки до Молдови, просто в Молдову зайти з іншого боку. Та й до Батьківщини можна дійти, знову ж таки Батьківщину зайдете з іншого боку.
У неї стежка до Юзі, знову ж таки. А тут майже джунглі. Ріксус станом на зараз не працює, але з серпня майже відновити. Він не працює з травня. Десь на початку травня припинив роботу. Ну, тобто він може і працює, але відпочивач їх не приймає, будемо коректно говорити. Трава, яка потрохи захоплює асфальтну доріжку. Прямо за курсями Молдова, праворуч за курсями Ріксус. Колись Молдову краще було видно з цього місця, кущі підросли. На фоні хмар розкішно виглядає. Ріксус як модерна космічна станція, ніби кадри з фільму «Зоряні війни». Молдова. Там далі гори видно. А нижче спустимося, їдемо прямо до батьківщини тут. Самі розумієте, що де Молдова, там і батьківщина зразу. Молдова працює, люди відпочивають.